Доброго дня. Проблема всіх водіїв електромобілів – це ось отака шняга на склі. Запотівання вікон. І якщо, звичайно, у вас не повний заряд батареї, то ви починаєте думати, як вирішити це питання, як зробити так, щоб оцього не було. І зараз я вам хочу показати метод, який працює десь на 3-4 дні. Тепер дивіться, що робимо. Беремо піну для бриття. У мене це гель. Стільки буде достатньо. Беремо її. І наносимо на скло. І потім беремо... Ну, я потім добре розітру. Потім беремо фібру. Таку тряпку. І натираємо це все. І після цього 3-4-5 днів запотівання вікон, ну, лобового скла не буде. Тут ще один є прикол. Воно, виходить, намокає, але не потіє. І якщо потім взяти тряпочку і знову починати мусолити, то влага, яка буде зверху цієї плівки, вона починає якби розтворяти. Тому, якщо вже натерли, старайтесь не йорзати потім тряпкою. Все видно, але відчувається, що вікно мокре. От така вам порада для тих, хто кожен день за баранкою і надоїло це запотівання. Особливо, якщо це електромобіль, і ти економиш кожний кіловат, тому що фіг зарядиш машину. Все, всім гарного дня. Косив батько, косив я, та й викосили солов'я. Солов'ею саду. Внизу, бачите, не дотер оце. І там би отаке б зараз було би по всьому віку. А так все нормально. Роман косить, грабка в'яже, Катерина загріба, грицького лина пува, на воду тяга.